Ваш висновок як політика від візиту Макрона. Є версії, про що не сказали нам сьогодні на брифінгу? У мене було обмаль інформації. У нас цілий день був комітет, тому що в мене тільки поверхневе знання про те, про що домовилося. Попередні міркування, мінські домовленості знову стають загрозою. Для України? Так. Що від нас України вимагають насправді? Ну, дивлячись від того, хто. Тому що насправді кількість сил, які від нас чогось хочуть, вона збільшується ледь не щодня. І це і плюс, і мінус одночасно. Я думаю, що незалежно від того, що від нас вимагають, ми маємо залишатися собою. Це запорука нашої перемоги. Робота Комітету з національної безпеки і оборони. Засідання тільки лютий місяць. 2, 4, 7, 8. Це екстрена робота чи звичайний режим роботи комітету? Насправді це типовий розклад роботи Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Я дуже втішений в тому, що тим, що ми настільки плідно працюємо. Ну, це правда. Але зараз є об'єктивні причини. Міністерство оборони та інші силові структури подали річний і трирічний плани відкритих і закритих оборонних закупівель. І ми, щоб не зволікати з фінансуванням необхідних військових контрактів, ми працюємо фактично цілодобово щодня. Дякую. Чому Путін дозволяє хамські висловлювання щодо української влади і навіть опозиції? Я думаю, що Путін може дозволити собі все, що завгодно. Питання в тому, що ми дозволимо йому зробити. Думаю, що ми не дозволимо зробити багато. Чи можете ви сказати, що ГПУ, ДБР, принаймні їхні очільники, незалежні від Офісу Президента? І як на це мають реагувати обранці? Мені важко судити об'єктивно про ступінь їхньої залежності, але я би не назвав ці органи абсолютно незалежними. Ставши депутатом після журналістики, що вас найбільше здивувало в парламентських коридорах і кабінетах? Про це можна говорити годинами, тому що ми живемо в час величезного експерименту. Це стосується не тільки мене, який є неофітом в політиці, навіть ті люди, які мають досвід перебування в Верховній Раді, починаючи з першого скликання, кажуть, що все не так, як було раніше. Тому здивувало багато що, не скажу все, але дуже багато що здивувало. Перш за все, дивний, як на мене, характер організації роботи Верховної Ради. Нинішньої Верховної Ради. Зустріч лідерів нормандського формату буде, про це запевняв Зеленський і сьогодні говорив. І ви, як політик, розумієте, з чим Україна може туди поїхати? Я думаю, що ймовірність того, що зустріч нормандського формату відбудеться до недавно була 50 на 50, зараз би сказав 60 на 40 на користь того, що він відбудеться. Не думаю, що це буде носити якесь проривний характер. Ця зустріч, що повезе туди Україна, буде залежати, на превелике жаль, не тільки від замислів і планів української влади, і перш за все президента Зеленського, це буде залежати від того, наскільки продуктивно чи непродуктивно будуть відбуватися подальші перемовини між Москвою і Вашингтоном. Я наступне питання написала в бліці, але якщо ви хочете, ми його винесемо в розмову з експертами. Що не так з мінськими домовленостями? Це надто розлога тема, я би хотів на цьому зупинитися докладніше. Зупинимося з експертами. Партія «Притули», 24 серпня, електоральне поле «Голосу». Готові дати поради «Притулі», як не пропустити і не програти? Я не думаю, що Сергій Дмитрович Притула звернеться до мене за порадами. Якщо він звернеться, я з задоволенням його цю пораду надам. Не вважаєте, що будете ділити одних і тих виборців «Голос»? Політика – це взагалі змагальний процес. Угу. І це нормально. Якщо політики змагаються між собою, не переходячи, не ненавижу це слово, але воно найбільш точно відображає зміст, червоні лінії, то це абсолютно нормально. Політики мають конкурувати між собою, в тому числі і конкурувати за свого виборця. Ви опозиціонер? Я, скоріше, дисидент. Дисидент в українському парламенті? Я, знаєте, за логікою, за способом мислення дисидент. Що таке дисидент? Що відрізняє дисидента від опозиціонера в моєму розумінні? Це те саме, що відрізняє ідеаліста від романтика. Ідеаліст вважає, що світ налаштований не так, як хочеться. Романтик вважає, що змінити його дуже легко. Чим відрізняється дисидент від опозиціонера? Опозиціонер критикує владу, дисидент, скажімо так, він послуговується, керується критичним мисленням. Критичне мислення – це те, що я завжди мені дозволяло робити правильні висновки, в тому числі з власних помилок, і як журналісту, і як політику. Переслідування Порошенка, на вашу думку, політичне переслідування? Я думаю, що переслідування Порошенка – це елемент політичної боротьби. Тут є елемент політичних переслідувань, і сподіваюся, що насправді здоровий глузд візьме гору. Зеленський пообіцяв Байдену, що прискорить конкурс на очільника САП. Крістіна Квін про це повідомила. Чи добра така обіцянка?
Володимир Зеленський, на превеликий жаль, багато ще обіцяв, в тому числі і Байдену, і рівень виконання його обіцянок є достатньо низьким. Питання не до мене. Якось це дуже серйозно. Блондинки чи брюнетки? Хто більше подобається? Думаю, що... Не знаю, напевно, питання, брюнетки. Питання, яке ставить в глухий кут всіх. Вибачте, напевно, брюнетки. Чи готові ви повернутися в журналістику, чи політика надовго у вашому житті? Сподіваюся, що політика надовго в моєму житті, а журналістика – найкраща професія у світі, але сьогодні я політик. Книга, яка нині у вас на столі? «Девідсон. Історія В'єтнамської війни». Я її вже прочитав двічі, зараз прочитую втретє, тому що там є багато корисних речей, які є актуальними, в тому числі для України. Ваш колега про вас говорить, Сергій насправді зараз більше займається питаннями нацбезпеки та Конституції. Чого він і хотів? А що в Конституції, пане Сергію? Річ у тім, що є ціла низка ідей щодо зміни Конституції, які мені здаються загрозливими, ну, щонайменше небезпечними. І в силу свого уявлення про світ, про добро і зло і про доцільність певних конституційних норм, я намагаюся тих колег, які зараз форсують питання внесення змін до Конституції, переконати їх в тому, що це не на часі. Ви про ідеї Володимира Зеленського, а відтак і «Слуг народу», я правильно розумію? В тому числі. Це насправді кількість людей, які хочуть змінити Конституцію, кількість людей є достатньо великою, і не всі ініціативи є публічно оголошеними. Слідкуєте за пулом топових політиків, які часті гості на каналах Ахметова? І що каже вам ваш внутрішній журналіст-аналітик? Наступний парламент буде парламентом імені Ахметова здебільшого? Я не слідкую за пулом політиків з тої простої причини, що в мене фізично не вистачає часу дивитися телебачення. Я в кращому разі зранку слухаю телевізор, в мене немає часу його дивитися. Яким буде наступний парламент, я не знаю. Це буде залежати від величезної кількості обставин. Але я не думаю, що це буде парламент з пулу Ахметова. Законопроект про реінтеграцію окупованих територій зняли з розгляду Верховної Ради за домовленістю в межах нормандського формату і з ініціативи Володимира Зеленського. Що ви про це можете сказати? Ну, я нагадаю, що свого часу представник Офісу Президента, зокрема Андрій Єрмак, якщо мені пам'ять не зраджує, заперечив цю інформацію, але в мене була інформація, що це відбулося саме так. Добре, що пан Макрон це підтвердив. Насправді, мені здається, що це помилковий крок, що це хибний крок, але він не є критичним. Ну що ж, бліци закінчилися, вони сьогодні у нас були такі не дуже легкі, а більш політично серйозні. Ну, про брюнеток було складно, вибачте. Складно, так. Це для вас питання на засипку, я так розумію. Давайте будемо спілкуватися з експертами.